Спасибо. Дорогі браті і сестри, хто не встиг попрощатися, це може зробити на Майдані Незалежності. За те, що ми любимо так землю. І це так є в нас, як Онукович так наказує. Та не може такого бути. Він же ж теж вроді би наш чоловік. Не наш. Якби наш був, так би не робив. Заберіть камери. Я сейчас кепку кину. Сзади, я сейчас кепку кину.